За мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України орденом «За мужність третього ступеня» посмертно нагородили молодшого сержанта Будька Олександра Анатолійовича. Нагороду з рук міського голови Олександра Соколова отримувала дружина загиблого Олена Будько. Олександр народився в білоруському місті Гомель у родині робітників. Працював монтажником-висотником. У липні 2014 року його призвали до лав Збройних сил України. Загинув під час виконання свого військового обов'язку в зоні АТО. Згодом у рідній 16-й загальноосвітній школі на честь пам'яті про бійця на фасаді закладу встановили меморіальну дошку. Дружина про чоловіка згадує як про людину слова, відповідального працівника та надійного сім'янина. Та каже, отримавши орден, її переповнюють змішані почуття. Відчуття у мене не дуже приємне. З одної сторони, добре, це нагорода, з іншої сторони, не дуже неприємно. Як цей значок вже його з життя більше не повернеться, пусть пам'ять буде. Жінка з посмішкою згадує, як вони з Олександром познайомились. Це сталося у гуртожитку. Згодом він вирішив зробити пропозицію руки та серця. На утро думаю, ну вже може пам'ять не буде. Я говорю, а ти пам'ятаєш, що ти мені вчора говорила? Звісно, пам'ятаю. Ну ти ж сказала «да». Жінка зараз живе разом з батьком чоловіка. Каже, всі допомагають, намагаються, чим можна зарадити. Друзі та військові побратими Олександра завжди на зв'язку з Оленою. Тож, каже, у разі чого є до кого звернутись.